Привіт, я Остап Українець, і я думаю, ви вже зрозуміли, що зараз мова піде про те, що сучасні традиції святкування Геловіну трошки відрізняються від традиційних уявлень про ці традиції. По-перше, ми зробили це відео. По-друге, сьогодні все частіше і частіше люди одягаються в костюми різних супергероїв арахісового масла замість традиційної канонічної чортівні. Звідки Геловін походить, як він святкувався колись і чому сьогодні став таким, як став, а також яким було історичне місце цього свята в Україні, поговоримо у цьому відео. Чому люди у ніч з 31 жовтня на 1 листопада прикрашають свої будинки штучною павутиною і дивляться страшні фільми? Чому діти цього дня ходять від хати до хати, випрохуючи солодощі? А головне, як із цим усім в'яжеться гарбуз? Для початку з'ясуємо одну річ. Геловін, як його демонструють у масовій культурі, в першу чергу на екранах, не є органічною частиною жодної традиційної культури взагалі. Ще навіть у 20 столітті, до появи і популяризації телебачення, Геловін був радше мішанкою язичницьких, християнських і вікторіанських британських практик, пов'язаних зі святкуванням переходу до так званої темної пори року. Проте одна річ не викликає сумнівів. В усіх європейських культурах є прив'язані до календаря вірування і практики, пов'язані із поминанням померлих. Або давніх, засновників роду і патріархів, або інтимніше, близьких людей, які уже за нашої пам'яті відійшли в інший світ. І дуже часто ці дві практики поєднуються. І скільки ви Геловін не досліджуєте, а починається він все одно із кельтів і їхнього слова «савень». Не «самайн», а саме «савень», бо так українською мовою передається ірландське читання оцього от слова. Але це не просто кельтська назва свята. Це ще й назва відповідного місяця – листопада. Оскільки кельтський календар використовував місячні фази для того, щоб ділити рік на місяці, а от сонцестояння і рівнодення для того, щоб ділити рік на пори року. І якраз савень, тобто межа між жовтнем і листопадом, був перехідним моментом, початком темної пори, яка тривала аж до Белтайну. І донині в шотландській мові «савень» означає буквально «листопад», а ірландське «міна савня» дослівно перекладається як «місяць савня», хоча означає той таки «листопад». Що ж до самого слова, то ймовірно воно складається з двох ірландських коренів, які означають «кінець літа». За іншою версією, слово «савень» походить від протокельтського «самоніс», яке означає «разом» або «збір». Зрештою, порівняйте із аналогічним коренем в інших мовах. Ми не знаємо, як виглядали автентичні дохристиянські святкування Савня у кельтів, тому що описи не збереглись. Але ми знаємо, що це було надзвичайно важливе свято, і якщо не мало ваги нового року, то було дуже близьким до цього, тому що так працюють свята врожаю практично в усіх аграрних культурах. Крім того, Савень був іще й періодом, коли закінчувався сезон, придатний для війни, а війна в давніх кельтів була надзвичайно поширеною справою. А також це був період фінансових підсумків. Корови саме поверталися з пасовищ назад до стайнь, а саме корови в давній Ірландії і взагалі в давніх кельтів були мірилом багатства. І просто синонімом багатства. І, мабуть, основною причиною абсолютно всіх воєн. Найвідоміша історія кельтського епосу «Викрадення бугая із Кулня» дає дуже чітке уявлення про вагому роль корів у господарюванні давніх кельтів. А ще ж період повернення худоби зазвичай збігався із різанням худоби на зиму, оскільки, ну знаєте, в холоді м'ясо краще зберігається. А період різання худоби на зиму одразу після збору урожаю був періодом найбільших запасів впродовж цілого року. А період, коли у вас дуже багато ресурсів, як правило, супроводжується неминучими величезними святкуваннями. Ми нічого не знаємо про поминання померлих на таких автентичних кельтських святкуваннях.
Але загалом практично в усіх європейських традиціях дні спомину припадають на осінньо-зимовий сезон, і це цілком логічно. Тому що сама природа поступово засинає до наступного року, людська активність також іде на спад. Саме на осінь і зиму припадало найбільше смертей, особливо серед старих людей, і ми як вид просто любимо метафори. Тому Савень, хоча й був святом надлишку і багатства, водночас був святом доволі темним в усіх сенсах. У свята, які позначають перехідний період, межа між різними вимірами світу стирається. Навряд чи хтось колись формулював це саме так, але факт залишається фактом. У більшості культур є вірування про те, що в певні особливі дні душі померлих потрапляють на землю і можуть заходити в гості до своїх родичів. Кельтам було трошки гірше, у них разом із душами померлих приходили і не настільки приємні істоти, котрі у цю ніч теж бродили поміж людей. І в слов'ян теж було схоже вірування. І взагалі, мабуть, воно було в усіх народів, тому що коли хтось приходить зі світу мертвих, насправді добра не жди. Уже в християнську добу ірландці практикували глибокоязичницькі практики для відлякування нечисті, яка у цей день ходить їхнім світом. Зокрема, вони одягали на себе машкару, щоб приховувати свою справжню зовнішність, і розпалювали вогнища. До речі, святкові вогнища в осінньо-зимовий період, як правило, трактуються як імітація людьми сонця, тобто намагання продовжити літнє світло, світло дня, у темний час року. Також у багатті приносили жертви, а полум'я використовували для того, щоб ворожити на щастя, на долю на наступний рік. І якщо ви почнете думати, скільки християнських свят в Україні насправді дублюють дохристиянські, кельтські, германські, старослов'янські, просто язичницькі практики, то ви маєте всі шанси дізнатися більше і провести наступні кількадесят років в очікуванні публікації історії віри та релігійних ідей Мірчі Іліади українською. Я відволікся. Тут потрібно пам'ятати, що кельти жили в Європі не самі. Їхня історія тісно пов'язана з історією Риму, в якому були свої обряди поминання померлих і свої обряди святкування переходу світу від літа до зими. Оскільки Рим свого часу підкорив територію сучасної Франції, а також більшість земель до Саксонської Британії, кельтські і римські традиції святкувань багато в чому змішались, і в підсумку вийшла одна суцільна, доволі схожа для більшості Центральної Європи традиція святкувати цей день. Особливо це змішання пов'язане з тим, що одного дня настало 4 століття, і Рим став християнською державою, а християнство стало обов'язковою та універсальною релігією для всіх. І ви ж знаєте, що церква активно використовувала язичницькі свята для того, щоб нав'язати і зробити християнство привабливішим. Вона підкориговувала деякі деталі і казала, що це нормальне християнське святкування. Тому дуже скоро по всій Європі, на межі між жовтнем і листопадом, вогні запалали уже не на честь язичницьких богів і свята сонця, що відходить в інший світ, а на честь Господа нашого Ісуса Христа. Принаймні, де юре. Нюанс у тому, що дуже часто ми навіть не можемо сказати, яку конкретну традицію християнство сильно адаптувало, яку принесло з собою з нуля, а яку навпаки залишило без змін. Сьогодні відділити християнські і язичницькі традиції святкування Савня майже неможливо. Є й інші нюанси. Ми не знаємо, які з традицій, притаманних святкуванню Савня, були притаманні лише йому, а які були універсальними для всіх чи більшості календарних свят. І ми не знаємо, які з традицій цього свята були автентично і лише кельтськими, а які універсальними і поширеними по всій Європі ще до того, як Римська імперія ці традиції змішала. Тому, коли ми говоримо про Савень, ми зазвичай говоримо уже про Савень у середньовічну добу. Тобто, іще із сильними язичницькими впливами, але уже після християнізації, коли в нас з'являються певні конкретні описи цього свята. Але ми, наприклад, точно знаємо, що поминання померлих у християнстві не менш важливе, ніж у язичництві. Так, у християнстві є День всіх святих,
І свого часу він припадав на першу неділю після П'ятидесятниці. І пізніше я поясню, чому припадав, а не досі припадає. І в цей день, як ви могли здогадатися, вшановували святих, тобто технічно мертвих людей. І з весняним циклом свят споріднений іще один апокрифічний біблійний сюжет. Історія Ісуса, котрий спускається в пекло для того, щоб визволити звідти душі старозавітніх праведників. Історія визволення світу і або пробудження природи через сходження божества до підземного світу, мабуть, один із найдавніших сюжетів, в принципі, і поширений в дуже багатьох дохристиянських віруваннях. Це і сходження Інани в Іркалу в давніх шумерів, і історія Озіріса в Єгипті, і історія Деметрія та Персифони у давній Греції. Словом, християнство тут далеко не самотнє. Але християнство не просто запозичило в язичництво метафору воскресіння мертвих або природи через сходження божества до підземного світу. Християнство зробило цю метафору однією зі своїх наріжних. Навіть в українській бароковій літературі у драмі «Воскресення мертвих» Григорій Кониський використовує цю метафору як основну. Земледіл по весні оглядає землю, на яку було висіяно зерно, і каже наступне. «Не умерло знать в землі зерно анімало, ба умерло все да все ж і пооживало». Тепер мені на пам'ять прийшла думка тая, що священник говорив в церкві поучає, будто й тіло наше, хоча й гноєм станет по смерті, но як зерно на страшний суд встанет. Вірю тому, бо вижу сам, як у землі тліють сімена, а в колосі ростуть і ціліють. Але уже в 9 столітті Західна церква взяла і перенесла День всіх святих із першої неділі по П'ятидесятниці на 1 листопада. Можливо, це було зроблено якраз для того, щоб християнською традицією перекрити язичницьке на той момент святкування Савня, котре, нагадаю, не обов'язково було пов'язане із поминанням померлих, на відміну від Дня всіх святих. В підсумку, дві традиції таки змішалися в одну, як би вони не виглядали до цього, і саме звідси походить назва «Геловін». Тому що окрім романської назви All Saints Day, в англійській мові була іще більш германська версія All Hallows Day. І надвечір'я цього дня називалося All Hallows Evening. Або, як пізніше цю назву адаптували шотландці, Hallows Even. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Ці три дні святкувань, Hallows Even, тобто Вечір святих, День святих і наступний після нього День душ, коли у церквах молилися якраз за душі померлих в чистилищі, іще не були Геловіном у сучасному розумінні цього слова. Але мали з ним дуже багато спільного. У пізньому середньовіччі до уже усталених раніше святкувань додалася іще одна алегорія, яка, власне, і створила основний флер моторошного свята. Ця алегорія – «Данс макабр». Пізньосередньовічна концепція, яка полягає в тому, що всі люди – і жебраки, і королі, і папи – смертні. Будь-яке щастя одного дня закінчиться, оскільки всі однаково ляжуть в могилу. І ідея мерців, котрі у великому хороводі забирають за собою всіх навколо, додавала, мабуть, певного оптимізму людям із нижчих верств. І ми, як мученики, попадемо в рай. А вони просто здохнуть. Власне, данс макабр – це елемент карнавальної культури. А суть всієї карнавальної культури в тому, що вона змішує людей різного походження, різних станів і об'єднує їх в одному великому святкувальному казані. Та й зрештою бешкети і збитки, які популярні на Геловін, це теж частина карнавальної культури. Багато хто трактує їх як дозволене в межах карнавалу порушення звичного плину життя, неприпустиме за інших обставин. І оця ситуація ритуальних бешкетів, доповнена мотивом «Данс макабр», в підсумку і сформувала той Геловін, приблизно який ми знаємо сьогодні. Те, що починалося як вшановування мощі святих, похованих у місцевих храмах, і переодягання у костюми цих святих, до речі, заохочуване церквою,
дуже швидко перетворилося на масове святкування екзистенційної кризи західної цивілізації. І, до речі, так, включно з 20 століттям, багато хто вірив, що у цю ніч мерці справді піднімаються з могил і от в дусі данс макабру танцюють на кладовищах. Уже в 14 столітті з'являються свідчення про дітей, особливо дітей з селян і бідняків, котрі в цей день ходять від дверей до дверей і випрошують у людей так зване печиво душ – коржики із вирізаними на них хрестом. А в обмін на це печиво душ діти проголошують молитви за душі померлих в чистилищі, тому що, нагадую, в цей період, власне, в всіх церквах молились за душі померлих. У цей день вважалося, душі могли піднятися з чистилища до неба, якщо відбули свою спокуту. І, звісно, що дорога не близька, тому душі зупиняться перепочити на землі, а там їм потрібно залишити якусь перекуску, щоб вони могли підкріпити сили і поставити каганець, для того, щоб душа знайшла будинок, в якому вона колись жила або де живуть її родичі. Такою перекускою, власне, і були коржики, які давали дітям. Що стосується самих дітей, то вони, як правило, перевдягалися або у померлих людей, або у духів та привидів, наскільки вони їх собі уявляли. І церква, якщо й не започаткувала цю традицію, то в кожному разі активно її заохочувала, оскільки ця традиція йшла дуже і дуже в тему із церковною ідеєю милосердя і милостині. А тепер давайте подивимося, які із перелічених вище традицій абсолютно типові, автохтонні і нормальні для України. Отож, поминання мертвих у надвечір'я пов'язане із солярним циклом. Є. Викладання цим мертвим частування, щоб вони могли сісти з усіма за стіл і перекусити. Є. Обмін пісень релігійно-молитовного змісту із хорошими побажаннями на частування або гроші є. Запалювання вогнів або свічок для того, щоб якось взаємодіяти із потойбіччям – є. Перевдягання в різну чортівню – є. Тому так, практично всі кельтські та англосаксонські традиції, пов'язані з Геловіном, в Україні припадають на свята різдвяного циклу, орієнтовно від Андрея до Йордана. Традиції вирізати гарбуза в Україні справді фіксуються, але тільки де-не-де. Наприклад, у Житомирській області гарбуза вирізають на традиційне для нас свято врожаю, тобто на Маковея. Там його вирізають діти, оці опудала роблять і прикрашають здебільшого діти, і, якщо я не помиляюся, жодного стосунку до поминання померлих ця традиція не має взагалі. До речі, в самій англосаксонській традиції гарбузи з'явилися тільки на початку ХХ століття. До того використовували ріпу. Натомість на Косівщині, Рогатинщині, Вінниччині та ще в кількох регіонах, з яких я знайшов свідчення традиції вирізання гарбуза наприкінці жовтня, ці традиції зазвичай не супроводжувались жодними іншими обрядами, не були частиною більшого свята і вдавались до них переважно діти для того, щоб лякати перехожих або сусідів. Звісно, в Україні і восени є поминальні дні. Але вони, чесно кажучи, дуже мало відрізняються від поминальних днів у решті року. Найбільші наші комеморативні традиції, спільні практично для всієї України, пов'язані або зі святвечором, або із зеленими святами. Натомість все те, що у сучасна західна культура вкладає у Геловін в Україні, є як елемент традиційної культури, просто воно наклалося на свята іншого циклу – зимового, а не осіннього. І ми ніколи не дізнаємось, чому ж так сталося. Який же підсумок? По-перше, ми не знаємо точно, як виглядало дохристиянське кельтське святкування Савня. Але, скоріш за все, давні кельти і справді вірили, що в цю ніч душі померлих та різна нечиста сила бродить світом, оскільки це вірування універсальне для індоєвропейських народів. Звідси ж ми можемо обґрунтовано припустити і давнє існування традиції одягати у цей день машкару. Хоча, знову-таки, прямих свідчень із дохристиянських часів ми не маємо. Ми знаємо тільки те, що автентичний кельтський Савень був святом урожаю
закінчення теплого сезону і підготовки до зими. Сучасні костюмерні традиції саме Геловіну – радше заслуга католицької церкви, ніж язичництва. Так, ми знаємо, що ще в 9 столітті церква, Західна церква, перенесла святкування Дня всіх святих на кінець осені. Можливо, не факт, але можливо, саме для того, щоб перекрити і християнізувати поширені на той час язичницькі свята врожаю. Спершу фіксується запроваджена церквою традиція перевдягатися в святих, трошки пізніше заохочена церквою традиція перевдягатися в душі померлих. З цієї останньої традиції розвинулась і сучасна геловінська практика випрошування солодощів, а за костюми бутерброду з джемом, звісно, дякувати слід уже глобалізації. Поклоніння сатані в історії Геловіну немає і ніколи не було, тому святкуйте собі з чистою душею, якщо хочете. Але і Геловіну як традиційного свята в Україні теж ніколи не було. Фіксуються лише окремі традиції, не підкріплені загальними практиками, так що навіть їхню давність чи автентичність встановити можна доволі умовно. Якщо ж ви шукаєте точний відповідник геловінських святкувань в Україні, дуже раджу вам придивитися якраз таки до Андрея з його збитками, святвечора і коляди з молитвами за померлих, маланки з Переберією і Чортівнею та просто до всіх свят зимового циклу. Тому що традиції в Україні є і збереглись доволі добре. Просто припадають на трошки інший час. Це, звісно, далеко не все, що можна розповісти про традиції Геловіна. Тому що я же ще навіть не згадав про вікторіанську добу і готичні романи, і те, як вони вплинули на це свято. Але відчуваю, що забрав уже достатньо багато вашого часу, тому на цьому буду дякувати усім, хто додивився до кінця. Якщо у вас в селі чи у селі, де живуть ваші дідусі і бабусі, були якісь схожі святкування, вирізування гарбузів чи специфічні традиції, пов'язані з поминанням померлих, будь ласка, напишіть про це в коментарях і скажіть, про яке саме село чи місто ми говоримо. Нам буде надзвичайно цікаво дізнатися більше. До теми Геловіну ми, можливо, повернемось через рік, коли, власне, розповімо вам іще щось новеньке. А на цьому я лише нагадую, що продовжити обговорення можна або тут в коментарях, або у чаті для патронів, який у нас існує в Телеграмі. Посилання на Patreon, де можна знайти посилання на цей чат, ви, як завжди, знайдете в описі до відео. Дякую всім, хто дивиться нас постійно. Якщо ви прийшли вперше, не соромтесь переглянути інші відео, там теж багато цікавого. А я прощаюся з вами до наступного випуску. Бувайте!